Шарль Бодлер Відповідності. Природа храм живий, де зруйнюють колони, бентежні стогни і неясні слова. Там символів ліси густі, немов трава. Крізь них людина йде, і в них людина тоне. Всі барви, кольори, всі аромати й тони, Зливаються в могуть єдиного єства. Іх зрівноважують співмірність і права, взаємного зв'язку невидимі закони. Є свіжі запахи, немов дітей тіла, є ніжні, як губой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опоновують усі безмежні речі. В них захват розуму, в них відчуттям хвала.